якою б доля не була, життя прекрасне. Хто живе під кровом Всевишнього, хто в тіні всемогущого мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крилами його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде 1000 збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе не дійде. Тільки своїми очами подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишньому ти учинив за свою постановище. До тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, що тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь ногою своєю. На лева й ужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мені, то його збережу. Зроблю його сильним, бо знає ім'я він моє. Як він кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Ясно, якою б доля не